Лише в середині січня запоріжці зможуть їздити верховою частиною нового вантового мосту через Дніпро. Закінчити роботи до нового року заважають холоди. В цьому році, на жаль, ми не встигаємо відкрити. На початку року буде для проїзду міст відкрито. Звісно, людям дуже холодно працювати, зрозумієте. На опору піднятися тільки туди, щоб зайти. Це потрібен час і працювати там. Люди мерзнуть, звісно, трошки більше часу дається їм на обігріви, трошки темпи падають. Але для відкриття руху потрібно завершити ще один етап – опустити 6 наводних секцій до одного рівня з проїжджою частиною. Роботи розпочали ще 9 грудня. На споруді номер 11 працюють більше 400 працівників. За кожним етапом спостерігають інженери та науковці. Здійснюється геодезичний контроль. Споруди потрібно було опустити на 1,5 метри. Нині залишилося лише 10 сантиметрів. Вже виконано опускання мосту, залишок опускання на дану минуту 100 мм. Зараз ведуться роботи з влаштування опорних частин, після чого буде вже опущено міст на останні 100 мм на проєктні позначки. Цей процес буде приблизно 2-3 дні відбуватися по всіх опорах, люди працюють.